W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. 33-я неделя, звычайная, так она называется, апошняя неделя, когда будем за хвилинку уже некий тыдзень переживать новый литургичный год, czyli Адвент. І сьогодні почуємо моцні слови, які нам говорять про те, що наше життя не залежить від нас, як би не змагалися, що би не робили, і так сподіваємося тільки на милосердність Божию. Бо на це, що ви глядите, Пан Ісус каже, не останеться камінь на каменю, все буде старте у прох, у пил, у пепел. Podczas tej świętej mszy modlił się za Sofię, z nagody dnia narodzenia prosić Bożego błogosławienia, opieki Najświętejszej Panny Maryi. Ja prosił za nasze grachy, jak pomagали z czystym sercem, spłacić Twoją Najświętejszą ochronę. Wspominają się Bogu Всемогутному i wam, braty i siostry, что zgrzeszył ja wielmi, duмкою, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Смилуйся над нами. Христе, смилуйся. Христе, смилуйся. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся. Пане, смилуйся.
Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Gloria, i serce zero. Gloria, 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 i serce zero. Gloria, Gloria. Alla Santissima Gloriuzza dobrej woli, Pani Ciebie błogosławiennie, Pani siada nieblasławieńcie, Zaruję Tobie Ciebie i chwali Twoją, Panie Boże, Pana niebiesny, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synie Arcynarodu, Jezu Chryste, Jezu Chryste, Jezu Chryste. Gloria, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Synie Ojca, jaki wierzysz na sobie taki Synu, zmiłuj się nad nami. Jaki wierzysz na sobie taki Synu, przyjmij malienie nasze, jaki siedzisz prawa Różańca, zmiłuj się nad nami. Olki Ty święty, olki Ty nasz Pan, olki Ty najwyższy Jezu Chryste, słucham święty uchwale Boga Ojca. Amen. Amen. Gloria, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, Gloria. Молимся. Panie nasz Boże, uczyni, jak my z radością Tobie służyli, bo tylko samym oddanym służyli Tobie Stworителю всего доброго, мы можем знайти тревалое и полное счастье праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Для вас узыйдзе солнце справедливости. Читание книги пророка Малахии. Вось прыйдзе дзень, палаючы быццам печ. Тады усе ганарлівыя і бязбожныя стануць як салома, і спаліць іх надыходзячы дзень, кажа пан Магутзяў. Так што не пакіне ў іх ні карэння, ні галля. А для вас, хто баіцца імені майго, узыдзе сонце справедливости, і здароўе будзе ў ягоных полях. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Прийди подсудить народы справедливо. Прийди подсудить
Прийди посудить народи справедливо. Нехай шумить море і все, що його наповняє. Сусвіти Твоє, що живе у них. Нехай реки плескають в долоні, нехай устраиваются разом гори. Приди посудить народы справедливо. Перед обличчям Пана, який надиходить, бо він приходить судить землю. Він буде судить світ справедливо, і народи по волі правди. Прийди посудить народи справедливо. Читание другого послания святого апостола Павла до Тессалоникийців. Брати, ви самі ведаєте, як треба наслідувати нас, бо ми не чинили безпорадку серед вас, і ні у кого не ели хлеба дарма, але тяжко і в мозолях працювали день і ніч, как не обтяжарувати нікого з вас. Не тому, що ми не мали улады, але как самих себе дать вам як приклад для наслідування вас. Коли ми були у вас, то наказували вам, що коли хто не хоче працювати, нехай і не єсть. Але чули, що некоторі серед вас живуть у безпорадку, нічого не роблять, але займаються марними справами. Таким загадуємо і заклинаємо ви їх у Пану Єсусі Христі, капляни працювали у спокої і їли свій уласний хліб. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Святого Євангелія Павла Луки. У той час, калі некаторыя гаварылі пра святыню, што яна ўпрыгожаная каштоўнымі камянямі і дарамі, Езус сказаў: прыйдуць дні, калі з таго, што вы тут бачыце, не застанецца камень на камяні, які не будзе павалены. І спыталіся ў яго: настаўнік, калі ж гэта станецца, і што будзе знакам, калі гэта павінна адбыцца? Ён сказаў: глядзіце, каб вас не звялі, бо шмат хто прыйдзе пад іменем маім, кажучы: гэта я, і наблізіўся час. Не ідзіце за ім. Калі ж пачуеце пра войны, хваляванні, не палохайцеся, бо спачатку гэта павінна адбыцца, але канец не адразу. Тады сказаў ім: паўстане народ на народ, і каралеўства на каралеўства. Будуць вялікія землятрусы, і месцамі голад і мор, і жахлівыя з'явы, і вялікія знакі з неба. Але раней за ўсё гэта накладуць на вас рукі свае і будуць пераследаваць вас, аддаючы ў сінагогі і ў вязніцы, паставіць перад каралямі і владарамі за імя маё. І будзе гэта вам на сведчанне. Таму пастанавіце ў сэрцы сваім не клапаціцца наперад, як абараніцца, бо я дам вам вусны і мудрасць, якой не здолее супротивник ваш. Вы давайте
Выдавать вас будут так само батьки и браты, и родные, и сябры, а некоторые з вас забьют. И усе зненавидеть вас за имя мое, а лишь волос с головы вашей не пропаде. Терпением своим уратуете життя ваше. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Чем ближе к конца литургичного года, тем в Святым Писании мы чуем такие больше страшнейшие речи. Хтось тебе сказав, костел наш хоче застрашить, что треба усім змінити життя. Не завтра, не послезавтра, уже час, уже конец, уже приближается этот конец. Не от страху костел постановил сделать такую литургию Слова Божия, которая говорит про конец света. Не тому, как нас застрашить. Бо коли хто от страху сюда приходит, ничего тут не зискаем, ничего не тримаем. Надаремно мы прошли, коли нас страх сюда привел. Боязни перед Богом, бо Бог не хочет, как его боялись. Бог хочет, как мы его кохали. И мы сегодня чуем эти страшливые речи, которые будут отбываться. Чи вас не турбує, коли буде конец света? Не так само турбує. Собі так само задаю вот такое питання, коли настане. Може, за хвилинку, може, і ще не встиг закрутитися. Так само може бути. А може, і не доживу до этого моменту, коли буде конец света. Я не ведаю. Але Костел говорить, как мы были завжди підготовлені на эту хвилину нашего життя, нашего суда, який відбудеться. І ми сьогодні чуємо континуацію, як далі Євангелія, яка була тиждень тому назад, пам'ятаємо, Ісус Христос подав приклад, що святині там будували 46 годов, вже не питають, що як вона буде зборена, Ісус Христос говорив про святині Духа Святого, про святині самого себе, свого тіла. І ми сьогодні чуємо далі про цю святиню. Незвичайною святиню Ісус Христос говорить, коли всі були шокировані, вошли у святиню, а вона була оздоблена золотими. Видите, чим? Це правда, святиня Єрусалимська, про яку Ісус Христос говорить, була оздоблена справдним золотом. Везде кисти этого винограду золотые. Це великі, як моя долонь. І ще більше, тяжко їх було обняти. Їх було так шмат. І коли сонце вставало з раниці і било у цей основний алтар, той, хто глядів на цей алтар, в очі плющу. Бо тяжко було там що бачити. Бо те саме, що на сонце глядіти. А одразу сліпило, і це було немагчимо, як поглядіти. Ісус Христос говорить, що це, що глядите, не станеться камінь на камінь. Це для нас може тяжко зрозуміти, який це спосіб. Але ви представте собі, костюм не був побудований з блоків пустяком так званих. Якісь там такі, що можна легко стереть, такими, що колись на асфальті. Мої діти гуляли квадрат на асфальті, обрисовували, як гульні якісь, були там різні такі. Або з м'ячком, або без м'ячка розмальовували. І легко стирається пустяк. Ні, там було з правдного камня викуті стіни. І що говорить, як це немагчимо, що это развалится. 46 годов будовали, а ты говоришь, что это будет знищено. А как раз это поравнание Иисуса Христа и было поводом, одним из поводов, что Иисуса Христа потом выдадут на смерть. Памятаете, придут и скажут, он сказал, что сбурит святыню. Треба его, он святыню сбурит, которую 46 годов будовали. Похоже, сбурит на нее. Динамит подложить, не ведут, тротил подсадить, и все это на отповедный способ полететь вверх. Но нет. Ісус Христос говорить про другую святыню, про святыню нас. И говорит, то, что для вас является святыней, я могу сбавить. Для некоторых из нас святыней может являться что? Ну, например, кто-то будет читать литературу христианскую только и будет только ей на деле покладать. Святыня. То есть, кепско читать, недобро читать христианскую литературу. Только я там ставлю Бога на первое место, чи это для меня является святыней. Мой образ. Для кого хотів бути святиней такой, ходить на пілігримки. Чому? Бо на пілігримці чується добре. І живе тільки від пілігримки до пілігримки. І тільки чекає на цю пілігримку, бо на її вельми добре відчуваю. А все остальное, все остальные 12 місяців, 11,5 місяців, це було якое життя. Тільки пілігримка – це життя. Це святині часами. Я не говорю, що дрянно ходить на пілігримки. Це вельми добра річ.
Але калі я толькі жыў гэтай пілігрымкай, прабачце кальгаску, то я сабе святыню пабудаваў кусці. Штось себе поставил. Ни один человек себе в житті, знаю такую девчину, которая говорит, як я вчилася і себе добре відчувала. Закончила дипломную працу писать, закончила, 2 месяца прошло, я уже себя начала, и приходит и мне говорит, Ксенц, я хочу розпочати ще один кірунок науки, бо я так як не вчуся, то на себе відчуваю. Таку святиню будем. Шукає чоловік, то я буде себе добре відчувати. Не лічиться з тим, що буває раз добре і раз денно, але чоловік завжди шукає з супокою. Ми в костелі вельми часто шукаємо так само з супокою гэтага, і Пан Ісус перед супокой нам говорить, бо коли народився, дав супокой, коли змогли повстав, дав супокой, але треба поглядіти, що при народженні, а якое далейше було між народженням і смертю, чи було це в супокої, но ні. Мне, браты и сестры, нам так здається, ходил, розмовляв, ми ще не чуємо, де розмовляє на важні теми, бо сказав, що він трошки проти віри, проти права жидовського, одразу ви укамінували. Розмовляє отважно розмовляє, не боїться смерті, не боїться ризика свого життя, як воно було. Ми так хочемо щось побудувати, щось десь, нас може нас десь відтягнуло від Бога. Чим ми живемо? Что у нас з'являється нашей системой? Пам'ятаємо, може, дети не пам'ятають, колись були такі комп'ютери, які, як куплялися, кроме Windows або Vista, треба було ще грати програм антивірусних. Тепер вже ці системи не мають в собі одразу антивірусні програми. І коли хороший програм антивірусний, то там ще віруси ловить. Але писали, здаралося, що якісь ці віруси туди прокрадеться такі, нові якісь там, трояни на якісь, і його треба було би позбитися, визбитися. І що комп'ютери говорили, треба віграти нову антивірусну програму. І вона дармова, 30 $, а потім треба платити. Коли хочеш, то не можеш використати. Ну і один такий мой знайомий говорить, сів я, попався мені такий вірус хороший, що тяжко було його звести, почав вигравати новий антивірус. Спочатку стягнув на комп'ютер, потім інсталювати, воно інсталюється, а потім питання для мене таке вчить. Чи використовувати старий антивірус? Я відчуваю, ні. Написано, як не використаєш, то не заінсталюється гетий. Окей. І задумався, говорить, чи використовувати, чи ні. Бо то я вже трошки грошей вложив. А в гетий, він там мацніший, лепше. Це все, потім треба опять заплатити. Шкода його. Шкода. І ми так часами в нашому житті виграли якийсь антивірус, хотіли б другіше. А комп'ютер не потягне, не завіситься. Наше життя так завішується. Для когось было бы добрым, не говорю, что таки пробачте за мой приклад, наприклад, для когось было бы добре, как уволиться з праці, бо ця праця для його з'являється великим грехом. Наприклад, хтось прийшов до мене на розмову, розказав, що таке життя, така справа, так грошу, я б сказав, ну ні, ця праця, вона для тебе древна. А він уволиться, він мені сказав, я банкір, я директор банка. Я 8 років вчився, я робив кваліфікації, їздив в Англію там доучався, в Швейцарію там доучався, в банковості. Я саме легше в этом всім. А ти мені говориш, уволиться з цієї праці? Як хочеш не вести грешне життя, то треба тільки так зробити, бо я лічу, що дякуючи цієї праці ти там робиш великі грехи. А ось ні. Та от Пан Ісус говорить, треба видалити антивірус. Банковость 2010, виграть новый антивирус, который называется Иисус Христос 2025. Будем все гулять, ходить, все вирусы просканируем, все, что у нас есть, дренное убачим. Чи ми хочемо рекордовки, чи ми хочемо визбутися від наших дренних вірусів, від нашого життя, щоб було. Нам так хотілося прийти так і так, зробити легкого. Як всі так легкі, як один чоловік розказував, хотів уколиться на вулиці, замок соржавел, поменять его. Ну и взял, так и думал, что за отверточку пришел, кручу, не могу выкрутить. Уже принес, говорит, болгарку пилить, уже принес, говорит, отбойный молоток, уже соседи сбеглись, соседних домов глядеть, что я тут и кораблю. Говорит, жалко кричить, ходи муж на обед, муж говорит, обед я съем вечером, дай мне за рукой треба разобраться. Вот хотел 15 минут, говорит, 5 годин зашло, пока замок заводил, выкрутил его оттуда, поменял на новый. А думал, что 10-15 хвилин изменю так. І так часами у нашому житті так само. Як хтось, ще пробачте за один такий банальний приклад, я так придумаю, що хтось захворів на жалудок, і хтось прийшов сам робить, а видно, що у мене тут такі трави є, з
сбор таких трав, вас собак, напейся их 3 раза на день, все, пройди желудок. Ну, пробовал, пил, не помогло, пошел, наконец, до лекаря, проверился, ага, гус, ага, не гус, рак, ой, я сейчас лечу. Начал лечиться, 3 года в Швейцарию разъездил, какую-то хворобу, как ему гус вырезали. Вернулся, приезжая до хаты, глядите, на столе лежит эти травы, зелки. Я хотел зелкой не лечиться. А тут треба было что? Ехать куда? В Швейцарию, обтерся, говорит, как только оздоровиться. И мы так часами. Мы так, Пане Боже, нас только ничего, Господь, я не буду. А Пан Иисус говорит, нет. Пока я не стру вашей святыни у прах, ничего нового не повстане. Ничего нового не повстане. Как вы зрозумели, что эта святыня не является ты буством, бо Бог живе у серці твоїм. Бог живе у серці твоїм. І на це увагу звертає сам Пан Ісус. Сам Пан Ісус хоче, як ми у нашому житті познали, що для нас являється правдою, і що для нас потрібно і найлепше. Сьогодні ми почули ці апошні слова, але не турбуйтеся, Павло говорить, бо голос з вашої голови без моего дозволу не упадет. Не упадет. Так коли конец света, чи я вам отказал? Я не знаю, я вам не откажу на это питание. В Святом Писании написано, навод анёлы не ведают, коли конец света. Мати Божия не ведает, коли конец света. Даже коли Иисуса Христа запытали, и он так сам не сказал, коли конец света. Только Бог, Отец ведает. Живем так, как на этот конец света заслужить с радостью. Амен. Веру в единого Бога, Отца и Сына. Всепобачного і неважного, неодиного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одиналого, Зайця народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, світло от світла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на 3-й день воскрес, по Божьему Писанию, и взошел на небо, сядет праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом с Зайцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один святый католический апостольский костел, вызнаю один рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в Божьем свете. Адорные надеи вечного життя, узнесем наши молитвы до Бога, який прагне щастя усіх людей. Молимся за святий костел, как он обещал людям надею избавления. Просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тих, хто керує народами, как они клопотилися об соправдном спокое и згоде в своих державах. Те просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за ахвяров розных шкодных звычак, как они знайшли в себе и в своим окружении силы, потребные для супротстояния древним впливам. Те просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за детей, как анёлы, охотники, оберегали их от усялякой небезпеки. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Софию с нагоды дня народжения, просячи Божьего благословения, потребных ласков. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас тут собранных, как мы распознали в Божьем Слове шлях до решения наших ежедневных проблем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Тебе, Пане, выслухай наши просьбы и учени, как мы умели принять свою допомогу праз Христа, Пана нашего. Аминь.
меня прямо с рук твоих, на прославление и хвалу имя своего, а так само на корысть нам и всему костелу святому. Łaskawy Ojcze, niechaj wiarę Twoją my Tobie składają, nauczyć nas żyć dla Ciebie i to pomoże nam dosięgnąć wiecznego szczęścia dla Chrysta Pana naszego. Pan z Wami. I z duchem Twoim. Boru sercy. Uzdrowi dla Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Ona i sprawiedliwa. Naprawdę odnawia i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna. Как мы завсёды и всюdy Тебе складали подяку. Panie święty Ojcze Wszechmogutny, wieczny Boże, przez Chrysta Pana naszego. Bojąc litać Cię dla grzesznego człowieczeństwa, narodził się z Panny Maryi. Przez swoją moką na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoje z mертвых powstanie dał nam wieczne życie. Тому z aniołami, archaniołami i ze wszystkimi świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę. Razem z nimi usklikaючи. Святый, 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 Бог всемогутный, и горит земля, полная хвалы, Госанна на вершинах, Госанна на вершинах. Благословенный тот, кто приходит в имя Pana. Госанна, Госанна, Госанна на вершинах, Госанна на вершинах. Zaprawdę, Boże, Ty święty, krynica wszelkiej świętości, temu jedności z усім Kościołem, u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i послал na apostolów Ducha Świętego, wraz Chrysta proszę Ciebie, Wszechmogutny Boże, oświeci, że Ty dary rastoliu Ducha Twojego, jak oni stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, uziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom kałuż. Wierzycie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery udział kielich. Znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom kałuże. Wierzycie i picie z jego się, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dzieła odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Ta wielka tajemnica wiery. Obwieszczając śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznaję Twoje wskrzesienie i czekaję Twojego przyjścia, Panie. Wspominając śmierć i zniosłych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać teraz z Tobą i służyć Tobie.
Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаля его любовь, разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Юзефом и усім духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто в ласці Твоєї одійшов з этого світу, і дозволим убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной, благословленным отцом Брониславом и всеми святыми, які спред веку подавались Тебе, как жили и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тобі, Божа, Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, разу всем, и вечная. Молимся на Отца Небесного, як нас научил Его Христос. Отче наш, который идешь на небе, святится имя Твое, приди благодатство Твое, пусть воля Твоя, как у небеса и на земле. Хлеба нашего насущного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, как и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от зла. Просим Тебе, Пане, збав нас от усякого злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху, и захованы от всякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи, и прища Збавцы нашего Иисуса Христа. Твоя благодатство и милость, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарите его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою.
Вось парадак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Так хочу спевать я за нем одним, песню лучшую и предложенную. Так хочу спевать я за нем одним, песню лучшую и предложенную. Так хочу спевать я за нем одним, песню лучшую и предложенную. Так хочу спевать я за нем одним, песню лучшую и предложенную. Славный, славный, славный Иван, свету вам. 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 Все земля тебе, Пане, прославляет, все земля тебе, Пане, прославляет, все земля тебе, Пане, прославляет, колокольный вместе. Все земля тебе, Пане, прославляет, все земля тебе, Пане, прославляет, все земля тебе, Пане, прославляет, колокольный вместе. Славный, славный, славный Иван, свету вам. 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 Все земля тебе, Пане, прославляет, все земля тебе, Пане, прославляет, все земля тебе, Пане, прославляет, колокольный вместе. Все земля тебе, Пане, прославляет, все земля тебе, Пане, прославляет, все земля тебе, Пане, прославляет, колокольный вместе. Молимся. Боже, вzmocniony sakramentalnymi darami покорно Ciebie prosим, как Eucharystycznej ofiary, jaką Сын Твой нам наказал складать нам вспоминаем, повеличивала у нас любовь до Тебе и до ближних нас Христа, Пана нашего. 17 листопада в понедельник успомин святой Эльжбеты Венгерской, законницы, 20-го у четверг успомин святого Рафала Калиновского, святора, 21-го успомин на ахвярование Найсвятейшей Панны Марии, 22-го у субботу успоминаем святую Цицилию, Панну и мученицу, является заступницей музыки костельной и śpiewu костельных, раз ее заступництва будем просить Пана Бога за всіх, хто в нас в костелі співає, а нам это виходить пригожа, але хор співає наш, або Михаїл, чи що то все. Славний єсть Пан, вся земля прославляє, а ми всі мовчим, не знаю чому. Зараз ще в Київській приготовці заспіваємо ще раз, да, конечно, конечно.
Вставайте, вставайте. Вставайте, давайте. Урочистость 23-го у неділю, урочистость Пана нашого Єсуса Христа, благодаря світу. Празднуем весь месяц листопада, 18-20 на Рожанці молимся за померлых, выписанных у випомінках. Дякуємо за хвірування на будову, складене подчас сьогоднішньої третьої неділі, місяць так званої неділі інвестиційної. Адорація Пана Єсуса в Найсвятейшому сакраменті відбувається наступним чином. Кожен день з 14 до 19. Дякую за супольну індивідуальну молитву, за спів явраву літургічну, за прибирання каплиці, так само тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на таких дні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає народив дітей з добродіїв, і родався в нашій парафії, а так само в новій добродіях будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас, кожного поособку об'єкти Матері Божої, Твоєї обороні віддаємося. У наших потребах не пограждай молением нашим, и от всякой злой приходы выбавляй нас завсёды, Панна хвалебная и благословенная. О Пані наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас появляй, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Примите Божие благословение, добро, что вы есть, что приходит, нехай на вас наполнить соправдной радостью и с упокоем. Сегодня я так говорю про эту измену, что треба менять свое житё. Такий анекдотик припомнил, что один индеец пришел в ЗАГС и хотел поменять свою фамилию. И спрашивают его: «Як ты называешься?» «Называюсь я Хуткая Белая Страна». «А як ты хочешь называться?» «Йоу». Примите Божие благословение. А мы с вами. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Через упокой Христа. Дякуем Богу. Святый Архангеле Михаиле, Держи нас у змаганні, пусть нам оборони, супроть спокуси і вас от злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ смерть по світі. так и сказал, репетицию студиорем, через повторим еще раз. Прославим Пана Бога за этот прихожий день, який нам дал. И эту хутку им шукай куль, чем вся направит. Так хочу спевать я за анёлами, песню пушную и пригожую. Так хочу спевать я за анёлами, песню пушную и пригожую. Так хочу спевать я за анёлами, песню пушную и пригожую. Так хочу спевать я за анёлами, песню пушную и пригожую. Славный, славный, славный славный свету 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 все спевание прославляет, все спевание прославляет, все спевание прославляет, колокольный вместе. Все спевание прославляет, все спевание прославляет, все спевание прославляет, колокольный вместе. Славный, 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 свету
Ты похваленный, святейший храм, правдивое тело и кровь, Пана нашего Иисуса Христа, нехай будет похвален, наисвятейший храм, правдивое